Медичний персонал Центру нефрології і діалізу хоче відокремитись від обласної лікарні. І щоб їх почули, зібрали мітинг під стінами облдержадміністрації. Чим невдоволені працівники центру і як на це реагує керівництво медичного закладу, розбирались наші кореспонденти. Лікарі і медсестри Центру нефрології і діалізу обласної лікарні на мітинг вийшли удруге. У вересні минулого року вони вже звертались до депутатів попереднього скликання з проханням підтримати їх та винести на розгляд сесії обласної ради питання про відокремлення їх відділення в нову лікарню. Тому що не бачимо розвитку у складі цього КНП. І, власне, так виділився Київ, зараз Харків виділяється, для того, щоб ця структура працювала і розвивалася. Наскільки потім були вибори, розглянули наше питання, але не до кінця, і зараз нове скликання, у нас нічого не помінялося. Тетяна Костененко каже, їх лікарня уклала з Національною службою здоров'я України договір на пакет послуг для хворих на ниркову недостатність. Але розподілом коштів займається директор обласної лікарні і робить це на власний розсуд. Так само ми працюємо за мінімалку. Якщо дають якусь премію, то це виходить десь по 1000 гривень на персонал на весь. Працювали 3 місяці з ковідним, зараз у нас 2 пацієнтів, у нас більше 67 на сьогодні. Це 3 рази в неділю ковід. Ковідних ми не одержали, ми теж за них так само воювали, звертались до голови обласної ради. Медичний персонал відділення гемодіалізу і нефрології прийшли підтримати представники Миколаївської філії громадської організації «Рух за трансплантацію». Тетяна Запорощенко каже, вона тут, щоб висловити думку пацієнтів відділення, адже їм через стан здоров'я важко брати участь у подібних акціях. Треба відділяти це відділення. Є вже така практика в Києві. Вони можуть себе окуповувати і розвивати за ці кошти, які НСЗУ щомісяця сплачує. Це розхідні матеріали, це ліки якісні. Вони можуть заказувати не якісь найдешеві гепарін і усі ці ліки, які мають щодня приймати пацієнти. Лікарня, звичайно, економить і заощаджує на інвалідах першої групи. Тетяна Запорощенко каже, окрім ліків, відділення гемодіалізу потребує систем кондиціонування, адже певні ліки можуть зберігатись лише за визначеної температури. Спеціалізоване обладнання для гемодіалізу потребує також системи очистки води. Все це можна забезпечити коштами, що надходитимуть на рахунок лікарні від НСЗУ. 5 років тому до пересадки нирки постійною пацієнткою Центру нефрології і гемодіалізу була Ганна Рижик. Жінка каже, раніше всі ліки для процедур купувала власним коштом. В лікарні їх в наявності майже ніколи не було. Із запровадження медичної реформи ситуація покращилась, однак зараз директор обласної лікарні знов зменшив ці видатки. Я на своєму досвіді знаю, що коли я там лікувалася, коли я проходила гемодіаліз, нам не вистачало препаратів. Тому я за те, щоб гемодіаліз був окремо. Тоді буде велика змога пацієнтам, ну, допустимо, отримати ті самі медикаменти там же, а не купляти. Як я раніше йшла на гемодіаліз, я все брала з собою. Так і зараз пацієнти беруть. До мітингувальників вийшла й голова обласної ради Ганна Замазієва. Чиновниця каже, у січні вже отримувала від заввідділу Центру нефрології і гемодіалізу листа з вимогами про відділення їх від обласної лікарні. Тетяну Костененко навіть запросили на засідання профільної комісії обласної ради з цього питання. Однак вона не прийшла. Ми вас чекали. Ми хочемо, щоб ви прийшли на медичну комісію. Ми розглянули це питання, прийняли рішення, яке буде найкраще для нашого населення, для того, щоб вони отримали якісну і вчасну послугу. Також Ганна Замазієва зауважила, що під час засідання сесії обласної ради сьогодні розглядатимуть питання створення спостережних рад, мета яких у тому числі залагоджувати подібні конфлікти у медичних закладах області. Для того, щоб контролювати, які послуги надаються, чи якісно, за якою ціною, для того, щоб медичні працівники отримували свої заробітні платні. Тому ми дуже впевнено, рішуче рухаємося для того, щоб вирішити всі нагальні питання для мешканців. Ганна Замазієва пообіцяла посприяти тому, щоб профільна комісія обласної ради розглянула прохання медперсоналу відділення на найближчому засіданні. В свою чергу, директор Миколаївської обласної клінічної лікарні Петро Римар піддав сумнів у твердження пікетувальників про те, що після відокремлення якість надаваних зараз послуг зміниться. Вони хочуть на тому ж місці це все зробити. Тобто відділення – це формальне, юридичне і не несе за собою ніякого покращення. Це формально.
Для того, щоб медичний заклад відповідав другому рівню багатопрофільних лікарень інтенсивного лікування, МОЗ видав наказ, в якому йдеться про ті послуги, що має надавати заклад охорони здоров'я. В тому переліку є і гемодіаліз, і нефрологія, і в тому числі багато хірургічних спеціальностей, які нам треба буде ще додатково вводити для того, щоб ми могли функціонувати як повноцінний заклад. Тому відділення, можливо, для якогось конкретної людини буде приносити прибуток, а для лікарні це буде мати негативний наслідок. Директор обласної лікарні визнає, коштів, що зараз надходять від НСЗУ, на всі потреби не вистачає. Однак відокремлення центру нефрології та діалізу ситуацію не покращить. І спростовує слова Тетяни Костененко про недоплати за ковідних хворих. Також Петро Римар зазначив, премії теж нараховувались і розподіляє їх завідувач відділу, а не він. В разі ж, якщо депутати обласної ради підуть на зустріч колективу центру, лікарні доведеться створювати відділення нефрології та гемодіалізу з нуля. Наталія Якобсон, Сергій Каланджов для МСН.